Привіт! Сьогодні я покажу, як зробити подовжувач з контактом землі. Отже, беремо потрібну кількість кабелю. Зачищаємо від ізоляції. Кінчики кабелю залучуємо припоєм. Розкручуємо вилку. Прикручуємо кабель до вилки. Коричневий та голубий до контактів вилки. Зелений до землі. Дріт згинаємо так, щоб він не заважав. Скручуємо тримач кабелю. Після того розкручуємо все назад, так як забувся надіти корпус вилки. Тому будьте уважні. Далі розкручуємо розетку. До лівого та правого контакту монтуємо голубий та коричневий провід. До середнього – жовто-зелений, так як це земля. Скручуємо корпус розетки назад. Все, подовжувач готовий.